Продовжуємо випуск. Паніка та недотримання елементарних правил пожежної безпеки – основні причини трагедії при надзвичайних ситуаціях. Аби не сталося лиха, рятувальники протягом вересня-жовтня проводять рейди об'єктами з цілодобовим перебуванням людей. У зв'язку з трагічним випадком, який виник 16 вересня на території дитячого оздоровчого спортивного комплексу «Вікторія» в місті Одеси, сталася пожежа, що призвела до загибелі трьох дітей. Прем'єром, міністром України та Державною службою надзвичайної ситуації України надано вказівку щодо здійснення позапланових перевірок щодо недопущення пожеж та дотримання правил пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на об'єктах з масовим проведенням людей в нічний період та тимчасове знаходження. Миколаївські рятувальники до листопада місяця взялися перевірити усі місцеві об'єкти, що підпадають під дану категорію. Профілактичні рейди проходять у лікарнях та будинках для людей похилого віку, школах-інтернатах, училищах тощо. Під час перевірок звертається увага на шляхи евакуація, їхня захаращеність, на спрацювання автоматичної пожежної сигналізації, на стан електромережі. У разі виявлення порушень заклади отримують приписи на їх усунення. Окрема увага персоналу закладів. Від його дій у випадку надзвичайної ситуації залежить швидка та організована евакуація людей. Відпрацювання проходить під наглядом рятувальників. Сигнал до служби порятунку, збори підопічних та евакуація. Передбачається, що у разі виникнення справжньої загрози ці знання допоможуть уникнути трагічних наслідків.